Слава Україні, пані та панове! Наша програма ген українців. Думаю, що це цікаво кожному, бо його генетична природа визначає його життєвий шлях. Наша програма не взялася з неба. Наша програма це логічне продовження циклу студій величі особистості, які ми робили упродовж п'ятьох років на каналі Рада. Сьогодні ми пропонуємо вам модернізований варіант. Основне наше завдання полягає в тому, аби вивести із тіні нашої історії знакові постаті української культури, політики і мистецтва, саме ці постаті, які є локомотивами нашої історії, бо персона і особистість вирішує надто багато. Чому така барва, панове? Чому червоне і чорне? Тому що червоне це є кров. А кров асоціюється з нашою генетичною природою, а чорне тому, що це земля, наша свята земля, з якої все виростає і в яку ми увійдемо. Маємо на меті з допомогою тих постатей, які витягнемо з мороку історії, реально прославити нашу землю. Суттю якої ми самі з вами є. Долучайтеся до нашого проєкту. Пропонуйте ці постаті, які для вас є пасіонаріями, які, на вашу думку, є рушиями нашої історії, і які є завжди сучасниками. Олена Пчілка. 170 літ цього року, панове, як вона народилася. Цікаво, про кого з нас говоритимуть? Коли буде 170 літ від нашого народження. Але є люди, що не минають, є люди епохи, є люди дороги, є люди стрижні. От Серед таких стрижнів унікальна жінка, що прибрала собі псевдонім Олена Пчілка, що тільки про неї не казали, і кусюча і як бджола, і сварлива баба. І така баба, що їй сам чорт на вилах черевички подавав. Щойно тепер, українці, у 2019, 18, 16, 2015 роках підходять до цієї постаті яку ще одна геніальна жінка, про яку ми, звісно, що поговоримо. Софія Русова казала, що це мармурова жінка, непохитна у своїх поглядах. У своїх ідеалах, у своїх принципах, у своїй меті. Наскільки непохитне сьогоднішнє суспільство, як тоді реагувало суспільство на її непохитність, панове, коли ви глянете на цей фантастичний портрет, то мимоволі згадаєте характеристику, яку їй дав видатний чоловік: той чоловік, до якого ще українське суспільство не дісталося. Ще не збагнуло, ще не відкрило, ще не прочитало. Але саме він їй виспівав чи не найповажнішу пісню. І цей чоловік називається Дмитро Донцов. І описав він її так, панове була ця постать трохи осторонь від нашого суспільства. Багато було питань, які ділили її разом із суспільністю. А головно, що її ділило? Головно, те, що не вистачає нашому суспільству, а не вистачає вдачі, не вистачає безкомпромісності, не вистачає мілітарності, не вистачає гордості. Це все ми можемо відчитати з її портрету, каже цей чоловік. Звідки дивляться на нас пара проникливих? Суворих очей з під трохи насуплених брів висунуте наперед, виразно окреслене підборіддя, яке кричить про її впертий характер, високе. Просте чоло, твердо закроєні уста, панове, посмакуйте цю лексичну одиницю. Уста закроєні. Нічого каже Донцов, від солодкавості української Марусі. А цілість повна жіночого чару, краси, панове, і слово вибух, слово бомба детермінації. А що таке детермінація? А детермінація, панове, це причина і наслідок. Це жінка, яка уміла усе в українській історії, усе в українській культурі розглядати через одну єдину оптику: причина і наслідок, чому? Ви, українці, межі 19 20 століття такі потульні, такі ослаблі, такі оспалі. Я розкажу вам про це. Я підніму з надр історію вашу правду про вас і кину нею у ваше лице. Сильний втримає, сильний збагне. Слабкий скаже сварлива баба, кусюча як пчола, не подавай їй меду. А подавай їй перцю, казав про неї один відомий літературознавець Перець. А вона йшла в цей український світ і увійшла як перша жінка-націоналістка. Це вона сама у своїй автобіографії сказала по своїй ідеології Олена Пчілка перше всього. Українська націоналістка, гаряча патріотка свого краю. Ви десь це прочитаєте сьогодні, що вона націоналістка. Ви прочитаєте, що вона писала для дітей. Ви прочитаєте, що вона оце вишивала і вишиваночки збирала. Це все файно, але ви не прочитаєте, що основна максима цієї жінки, основний її стрижень, основний поклик це те, що вона була націоналісткою. Вона перша процес. Це відверто почала говорити і писати у цьому у своєму журналі Рідний край. Отже, панове, перша жінка-націоналістка, перша жінка-журналістка, перша жінка-видавець, перша жінка-академікниць. академік Падаємо перед такою жінкою сьогодні з висоти 2019 року. Але заходила вона, панове, у наш з вами український простір. Так. Як заходить рідна хата? А рідна хата це, напевно, вишиванка на столі. Рідна хата це, напевно, вишита подушка. Рідна хата це, напевно, вишитий заповіт Тараса Регоровича Шевченка. Рідна хата це кинута вишиванка по всій душі українській, а не тілові. Тому зайшла вона в українську культуру зі своїм унікальним збірником, який називається український орнамент. І цей український орнамент у дуже знаковий рік з'явився у нашому часі і просторі. І не лише, панове, у нашому часі і просторі, він з'явився у просторах цілого світу, який так прекрасно відображений у нашій студії. Йдеться про те, що свій альбом чи свою збірку український орнамент Олена Пчілка видала. У 1876 році. Це дуже знакова дата для нашої культури, тому що ця дата приписала нам смерть, приписала нам кончину історичну, приписала нам вирок, вам не бути, українці, тому що це був Емський указ. А вона заперечила усю суть Емським указом тими узорами, що і досі є символом і знаком українців. Ці узори вийшли тоді, коли її рідний брат у Парижі робив доповідь на міжнародному конгресі про те, як московська влада проскрибує українську справу. Так, от, панове, ці її узори, які вона збирала на Волині, які вона розкодовувала, які вона нам пояснила і розтлумачила, не були червоно-чорні. Як ми думаємо, і як ми маємо барви у нашій студії, вони були, панове, червоно-сині. А чого вони були червоно-сині? Бо не було грошей купити файного барвника на чорну нитку, панове. І саме на ту пору, коли вона видавала цей колосальний збірник у 1876 році, пішла страшна мода на хрестик, на той хрестик, яким ми зараз звикли вишивати. І на той хрестик, який ми сьогодні вважаємо символом нашої культури. А вона казала, що ми, панове, маємо зберегти давню красу нашої вишивки. І це так важливо вміти побачити цю давню красу і цю давню красу показати. Тобто, панове. Давня краса полягала не у хрестикові. Давня краса полягала в лиштві. А хрестик прийшов до нас із французом Брокардом, з тим французом, який ми асоціюємо із парфумерією, абсолютно логічно і правдиво. А він просто був хороший менеджер. Він просто знав, як зробити добрий промисловий хід і заробляти на вишивці. Олена Пчілка казала: Стоп! Я хочу вам показати правду про свою вишивку. І показала, скільки видань мав цей Альманах за її життя п'ять. Останнє видання 1928 року. Я думаю, панове, що ви розумієте, що таке 1928 рік у нашому житті, це вже морок радянської доби, це вже специфічна війна із українською вишивкою. Видавали ці узори і. Після її смерти і буквально нещодавно вийшло факсимільне, розкішне видання, яке коштує ну, близько двох тисяч гривень у цієї дивовижної сили української символіки. Так, Олена Вчілка увірвалася в український простір. Але чи могла вона обмежитися лише узорами? Це Чекаленко казав їй цій пчулі, який меду не подавай. Перцю, це він їй казав. Нехай би ваш журнал, рідний край, писав про родину, писав про вишиванки, писав про дозвілля і викрийки всілякі. На що вона відповіла? Що мій журнал, Рідний край, про який ми поговоримо зараз, буде робити те, що робив від самого початку. Тому друга місія цієї неосяжної і незбагненної жінки це місія жінки-видавця. Саме вона, Олена Пчілка, у нас у Львові, у 1887 році, долучилася до унікального видання, що називається Вінок перший вінок. Це видання патронував один із найпотужніших чоловіків нашого простору, без якого у ту пору не обходилася жодна жінка. Іван Франко. Що робила Олена Пчілка? Олена Пчілка шукала автору на Великій Україні для цього збірника, бо цей збірник чи Альманах був тільки жіночий, бо туди дописали 17 жінок з усієї України. Жінок, які сказали: ми не є другорядні, ми не є вторинні, ми не є е, призначені лише для того, щоб бути при дітях і на кухні. Ми маємо своє слово і ми, її жінки. Увага, панове, зі своєю національною платформою. Це не сьогоднішнє, збочене, феміністичне і гендернуте плем'я. Це ті жінки, які розуміли, що Україна буде тільки тоді, якщо в її основі лежатиме національна ідея. Тому ця жінка фінансувала цей перший вінок. Вона не зупинилася на цьому знаковому проєкті, який патронувала тут, у Галичині, неперевершена Наталя Кобринська. Вона розуміла, щоб формувати українську свідомість, треба заходити через засоби масової інформації. Панове, чи ми сьогодні цього не розуміємо, чи ми не знаємо, що через ось тих медіаторів ми не вийдемо нагору свого життя. Тому є наступний проєкт унікальний журнал, який називається Рідний Край. Подивіться, яка знакова назва. Чи сьогодні щось подібне ви знайдете в нашому просторі? Ні, сьогодні треба за. Вуалювати, сьогодні треба применшити, сьогодні треба сховати цю українську питомість. А вона витягувала її на поверхню і казала: ось він, основний концепт мого життя, мій край, я власниця. Розумієте? Оце поняття власництва у ній було настільки потужне, що за 170 років стріляє нам сьогодні у свідомість. Рідний край започаткували. Після революції 905 року у Полтаві з 1907 року до 1914 Олена Пчілка була незмінним редактором рідного краю. Це вона виборювала у 1905 році право українців на їхню мову. Вдумаймося, панове. Ми і досі цього права не вибороли. Ми і досі в полоні якихось пояснень, що тут має панувати лише українська мова. А вона у 905 році їздила із комісією до Москви, якогось там відте, віце-прем'єра, здається, де доводила, що негайно слід скасувати заборону на українську мову, і цю заборону в 905 році було скасовано. Але замало панове. Було Олені Пчілці просто видавати цей журнал «Рідно... рідний край, який перетворився у трибуну української ідеї, українського духу. Боже, що їй тільки не приписували: і вузький націоналізм, і гидкий шовінізм, і ксенофобію, і непоміркованість, і нестриманість. І жінку з суцільними випадами та, мовляв, толерантні мають бути українці та ліберальні вони мають бути та мають знаходити порозуміння зі всіма і знаєте, панове, з ким вона тримала найбільшу битву. Не йдеться про наших одвічних ворогів московитів Господи, хай би вони завалилися. А йдеться про ворога всередині країни. Вона воювала найбільше передусім, як сказала, з власною громадою. Тримала бій, воювала з толерантними українцями, які мали собі іншу газету газету Рада. І у цій газеті Рада ніч, я до неї особливих претензій не маю, панове, але все-таки правду хочу сказати. Бо саме ця газета Рада, яку фінансував великий Чекаленко, можливо, колись ми з вами і про Чекаленка поговоримо. Але ця газета Рада мала нацдемівське. Угодовське ліберальне спрямування. Таких газет у нас зараз тьма. Якщо не антиукраїнський, то нацдемівські або ліберальні. Вона не сприймала цього вектору у нашому з вами житті. Вона була мармурова, як казала про неї Софія Русова. Тому ідеологія її журналу Рідний край була націоналістична через те конфлікт із Єфремовим. А Єфремов це, до речі, перший. В нашій історії український журналіст, це конфлікт із Чекаленком, це конфлікт із іншими українськими ліберальними, толерантними середовищами, які не сприймали остроти Олени Пчілки. Чи вона мала їх слухати, панове? Пощо, коли ти чуєш свій ген? пощо, коли ти говориш те, чим живеш? Пощо, коли ти абсолютно переконана в тому, що робиш правильно, до речі, це унікальна риса. Від Олени пчілки, так от, панове, замало було їй, рідного краю. Треба було ще щось при цьому журналі, таке, яке світилося і билося українським серцем найважливішим. І це українське серце, панове, це діти, це наші з вами діти. Тому вона створила журнал, який назвала Молода Україна, Боже, панове. Якби ви знали, скільки ж передплатників мав цей журнал Молода Україна, коли назву вам цифру, то ви зрозумієте, чому ми таку біду нині маємо, бо наші проблеми не минають. Бо все те, що я вам розповідаю про Олену Пчілку, є нині вже сьогодні, тут поряд. Тому що на цілу країну, на перший дитячий український журнал, який будив свідомість у дітях. А вона казала, що найважливіше, аби діти, панове, не виростали перевертнями, і аби діти були оточені своїм середовищем. Так, от передплатників тих було аж 30 чи 40 на цілу країну. Ви думаєте її, цю мармурову жінку, цю родючу як земля? І кусючу, як пчола, зупинило? Ні. Хіба може зупинити людину щось, що йде супроти її віри? Який же ж був той дитячий журнал? Що ж ми зараз тільки нашим дітям не купуємо, якими кольоровими складанками не тішимо, якими гриливими книжечками не пестимо, Господи милосердний, панове! Та був він чорно-білий. Це ілюстрацій було мало. А якщо були ілюстрації, то теж були чорно-білі. Але він мав найважніше, як кажуть галичани. Він мав оцю облямівочку, оцю облямівочку, яка є у нашій студії. Він мав український орнамент, він мав це поле, що захищало наших з вами дітей тоді і тепер. Так вона реалізовувалася як жінка видавець але що ви думаєте? Тільки оцей перший вінок, тільки рідний край, тільки молода Україна. Ні, на Волині Олена Пчілка, створюючи невеличкий Волинський гурток, збирає матеріал про одного українського виняткового, письменника не за фахом, а за фахом лікаря, але кожному з нас відомого. Називається він Степан, Прізвище його Руданський. Це вона зібрала його співомовки, це вона видала, це вона відкрила широкий шлях до пізнання творчості цього великого чоловіка. Отже, крім видавничої справи, крім популяризації і досліджень нашого орнаменту. Ця жінка як казав про неї Іван Франко. Зайшла у наш культурний простір як письменниця. Але не просто як письменниця, що працювала, панове, у всіх жанрах, у всіх оповідання, новела, вірші, повісті, драматургія, казки. Вона, панове, вивела абсолютно новий тип жінки. Не жінки-покритки скривдженої, хто їй цікаво винен, що вона стала покриткою, ні. Не сльозолиної Марусі. Ніц маю проти сентименталу наших жінок. Але слухайте. Саме вона вивела жінку воїна, жінку у казці про Олесю. Саме вона створила своїх товаришок, де виведено жінку-інтелектуалку. То чи не Леся брала з творчості мами? Свої сюжети про сильні, яскраві, самодостатні постаті. Але вона не лише як письменниця втілювала себе. Вона виявляється, ще й музику писала. Вона виявляється, ще й залишила нам один пейзаж із Волинської землі, панове. Отже, як письменниця, Олена Пчілка не відкрита і не пізнана. Досі ми не знаємо. Про те, чи працюють над академічним виданням її творів, чи не працюють. Тому Олена Пчілка заходила і в одну царину. А ця царина називається педагогіка. Казала вона, що я хотіла усі свої почуття і душу усю свою у дітей перелити. І можу з певністю сказати. Каже Олена Пчілка, таки перелила. Її первісток Михайло. В хаті кликали Миша. Різниця між Михайликом і Лесею дуже маленька, півтора року. Тому разом їх називали ще ласкавіше Мишелосії. Саме вона, Олена Пчілка, дала псевдонім своїй доньці, такий, що цей псевдонім став символом. Нашої унікальної нації. Може, хтось наведе подібний аналог у світовій культурі, а беззнаковий письменник мав прізвище етнонім. Це зробила вона, Олена Пчілка. Часом ми вивищуємо її доньку над нею, ні, панове. Наше завдання поставити їх один ряд і показати наше завдання, як дивиться Леся у очі матері із тих очей бере силу. Ідеологічну, інтелектуальну і морально. Колись, панове, так в очі своєму дідові, гайдамаці, дивився Тарас Григорович, і з цього виросла його знаменита творчість. Так з очей Олени Пчілки, з сили її духу, з сили її переконань виросла Велика Леся і система її образів людей борців, людей лідерів, де борються за ідеї. А не змагаються за матерію. Бо коли будуть сильні ідеї, то матерія ляже нам до ніг. А коли не буде ідей, то і матерія розсиплеться. Олена Пчілка це дуже добре знала. Тому і Леся стала символом України, бо мала з кого брати натхнення, джерело, певність. Є великий сенс сьогодні актуалізувати нашу класу. І Олена Пчілка є символом цієї неактуалізованої класики. Саме вона найбільшою мірою демонструє нам три речі, про які сказав Донцов. З Донцова ми починали Донцовом і завершимо. А ці три речі такі: незатертий слід зоставила вона по собі, бо мала характер, бо мала творчість. Бо мала унікальних дітей. Зайдімо у силу цього характеру, у силу цієї творчості і у спадщину її дітей. Мабуть, не випадково 170-літній ювілей Олени Пчілки збігається із 150-літнім ювілеєм її сина Михайла Обачного того Михайла Обачного, який відобразив світогляд матері в одному свому оповіданні. Який є сенс нам сьогодні прочитати? Оповідання про Різдво, панове. Приїздить хлопець на заробітки моряком, десь далеко на екваторі, і що він там чує? І чує він там українську колядку, ту українську колядку, яку аналізувала, досліджувала Олена Пчілка. І коли чує він цю українську колядку, то розуміє, що це і є. Центр його землі, не місце його праці, а центр його свідомості і центр його думання. Олена Пчілка родюча, як земля, і кусюча і як пчола. Тримаймося, панове. Це наш ген і наша сила.